Знайомі незнайомці. Тихе містечко Фастів, Київська область. Алла Коваль. Тихе містечко Фастів, Київська область, мало чим відрізняється від інших таких же невеличких поселень, розкиданих по всій Україні. Ось тільки хіба його вік. Перша згадка про нього датується 1390 рік. Але таких давніх, найще давніших сіл і міст у нас є теж чимало. То чим же Фастів вирізняється серед них? Таємничістю назви. Начебто вона й простенька, але зовсім не прозора. Почнемо хоча б з того, що українських слів з «ф» на початку в літературній мові дуже мало, і вони в основному або запозичені і прижилися, наче свої, або звуконаслідувальні. Тому правильніше було б читати і писати не «фастів», а «хвастів». Слово «хваст» є у слов'янських мовах, означає бур'ян. Є в українській мові слово «хвіст», але до чого він тут? От і з'явилися легенди. Одна із них твердить, що після розгрому половців по селищу були розкидані бунчуки розбитого війська, зроблені з кінських хвостів. Звідси й назва. Інша легенда пов'язується з іменем фастівського полковника Семена Палія. Начебто в битві з польською шляхтою він власноручно знищив 700 ворогів, а потім ходив по місту і хизувався цим, хвастався. Та є у назві міста суфікс «ів», а це означає, що вона утворена від власного імені чи прізвиська. Можна додати до тих легенд, які вже є, ще одну. Якщо річку, яка тече через Фастів, називають «Унава», а це чеське слово означає «втома». Якщо в основі назви Фастів лежить ім'я або прізвисько «хваст», а це теж чеське слово, яке означає «бур'ян», то можна навіть уявити собі цього хваста, який пройшов із заходу і оселився тут. Давненько, правда? 600 років тому. От вам іще одна легенда.